Первым делом поджариваем картошечку, молодую картошечку. Вот таким вот образом, почти во фритюре. Теперь берем наш трофейчик. Уже пришло время. Дивися, королевская. Вон там. Откручивай. Что ты даешь? Да, вот открутила. Молодец. Вот такая штука. Она пойдет сейчас под картошечку. Ну, я не знаю, глибо не будем жарить, вона больше воды має. А пеньки? А пеньки хіба салат зробимо з них? Може, не салатик підуть. Наш десертик. А це наш грибочок. А грибочок ми будемо жарити в лучших традиціях. Нарізаємо його, для того, щоб він виглядав інтересно. Нарізаємо його. От різними фракціями. Тепер пауза.